Стан Олега Михайлика, пораненого напередодні в Одесі активіста, стабілізувався. Водночас нападників місцеві силовики поки що не знайшли. Громадського діяча, нагадаю, невідомі стріляли просто біля власного подвір'я Олега. В чоловіка влучили дві кулі і ледь не зачепили серце. Від початку року це вже був 14-й напад на громадських діячів лише в Одесі. Нападники заскочили його біля воріт власного подвір'я. З двома кульовими пораненнями Олег Михайлик зміг лише дійти до будинка, знепритомнів на порозі. Около 21 часу 30 минут Олег позвонив супруге, сказав, що скоро буде вдома, у нього ще якась зустріч запланована. І буквально через 7-8 минут позвонили сусіди во дворі, сказали, що Олег без сознання. Чоловік втратив багато крові і дивом лишився живий. Куля пройшла в кількох сантиметрах від серця та травмувала легеню. Состояние пацієнта стабільне. Излечение інородного тіла відбувається після того, як стабільне состояние у больного. І робиться це, як правило, в плановому порядку спустя 2-3 місяці. Поранений Олег Михайлик. Особа в Одесі відома. Громадський діяч активно бореться із незаконними забудовами на узбережжі. Чи підозрює когось у нападі – невідомо. Він в реанімації досі у тяжкому стані і під цілодобовою охороною. Вчора для його охорони було тоді виставлено. Я особисто давав команду. Під кого його охороняють? Його збереження, його життя. Бо на даний час, от ви кажете, від кого? Якщо йому відповідно було вже розуміння від кого, то вже когось, кого вже шукали і затримали. Місце, де стався напад, за рогом обласної поліції. Утім, правоохоронці на місце не поспішали, твердять друзі Олега. Сьогодні активісти вийшли на пікет під будівлю міської поліції. Кажуть, в Одесі з початку року це вже 14-й напад на активістів. Жоден до кінця не розкритий. Про те, що або правоохоронні органи є некомпетентними і не в змозі розслідувати резонансні напади, або вони цього не роблять умисно, відповідно покривають злочин. Однодумці Олега впевні, його хотіли саме вбити за активну громадську позицію. Один із ключових моментів – це відстоювання в суді преступного зонінгу, благодаря которому, возможно, все современные многочисленные махинации со стройками. До нападу через громадську діяльність активіста схиляються і в поліції, але версій розглядають кілька. Слідство зараз 5 версій. Перша версія зв'язана з його общественной діяльністю, друга версія зв'язана з проблематикою по Золотому берегу, третя версія зв'язана з проблематикою по успіху, четверта версія – личностні відносини, і п'ята версія – неустановленими лицами з хуліганських побуждень. Скільки було нападників, досі невідомо. Єдине, що вдалося встановити – стріляли з пістолету системи «Наган». А два тяжких поранення активіста спричинила одна куля. Вона пройшла крізь руку та влучила у груди. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2.